набуло чинності рішення Верховного суду України, яке визнає незаконним детальний план території правого берегу озера Басівкут. Один з позивачів, який оскаржив затвердження плану, Олександр Довжаниця, каже, оскільки суд встановив, що передбачене документом розміщення багатоповерхівок суперечить генеральному плану міста, не враховує наявності пам'яток в цій зоні та порушує водний кодекс, це є підставою для притягнення до відповідальності авторів і розробників плану. Так як це рішення призвело до протиправних дій, і воно зробило збитків для міста Рівно в таких межах, які просто неможливо порахувати, то, на мою думку, повинні зробити висновки як прокуратура, яка є теж позивачем, міська рада і виконавчі органи. Безнаказаність порождає беззаконність. Повинно бути терміново притягнуто до відповідальності розробників даного ДПТ. Одним з позивачів до Верховного суду у справі законності докладного плану забудови правого берега Басівкута була обласна прокуратура. Її речниця Оксана Жужельська каже, зі своїми подальшими діями вони іще не визначилися. Поки тривала ця судова тяганина, міська рада прийняла новий зонінг, і наразі прокуратура вивчає постанову Верховного суду, як її виконувати вже в поєднанні з наявними містобудівними документами. Будемо вивчати підстави, з яких збудовані ті будинки, чи узаконені, чи збудовані, і як їх поєднувати з рішенням Верховного суду. Забудова на правому березі Басового кута почалася іще до 2020 року, коли було затверджено план території, каже начальник відділу управління містобудування Андрій Шевчук. Оскільки нині план визнали нечинним, то при видачі нових містобудівних умов та будівельних паспортів встановлені ним обмеження більше не враховуватимуть. Але роботи, які вже почалися, не зупинятимуть. Судовим рішенням скасовано лише детальний план територій, жодні вихідні дані, які видавались на основі даного судового рішення, не скасовані. Всі вихідні дані наразі чинні. Скасування містобудівних умов відбувається або за рішенням суду, або за заявою замовника. Ні заяви замовника, ні жодного рішення суду про скасування тих кількох містобудівних умов наразі не надходило. За словами Андрія Шевчука, зазначені у рішенні Верховного суду зауваження щодо встановлення охоронних зон біля об'єктів культурної спадщини, управління врахує при розробці нової містобудівної документації. Максим Коломис, Микола Мельничук, Суспільне, новини Рівне.